Акула, а ты нас акула. Ура, весь. Там акула. Там акула. А ты весь улице. Скат. Это скат. Ты весь акула. Це акула. Це акула. Справді як у двійки рибки. Ви там скат великий. Тільки він током б'ється, скат. Справді током. Бо тут є ці Єрошко, він током, він не болючий. Але скат справді. Оце скат, бачите, який скат. Він током може битись. Справді. Бо він померти, якщо тебе скат. Клас. А це корала, тут Немо живе. Там Немо, бач, в коралах живе. Вон якраз Немо. Бач, це воно. А то бач, А там Дора живе. А там Дора плаває. Ось Дора, ага. Дивіться, учитель Немо, скат. А, так, так. Клас. Дивіться, акула. Дивіться, сміх дві мають бути. Ти як? Ти сміх дві? Дружечка. Чогось мені. Що кидаєш? Що він не може, що він не може це, то. Що він не може це. Рибка. Рибка. З цим класно дивишся, так? Ага, рибка дуже подобається. Рибки. Та, з тим тут взагалі така картина. Скати, акули. Вона акула десь там плеває. Клас. Рибки, Немо, Дора. Класно, класно. Живий? Такий великий. Живий, Денисе, такий величий. Лобстер, так? Лобстер, не знаю, написано хамар. Як молоток. Бачиш, написано хамар. Не знаю, хто такий хомарус. Гомарус. А, лобстер, точно, бачиш, написано чик. Ось лобстер. Бачиш, ти правий. Лобстер, який великий. Які рибки класні. Привіт, я тебе довгий ніс. Привіт. Ой, ти тут біля мене, тут ви. Як вона танцює, бачиш? Привіт, Кітя, така класна. Бачиш, як вона? Дивись, дивись, вона робить. Нам шоу показує, як ти вмієш. Сальто. Сальто. Диви, диви, як вона грається з нами. Дивись, яка гарна. Класна? Так, клас. Ми тут, ну, багато рибок є. Ось ще якісь рибки. Це навіть не цікаві рибки, так, да? Звичайно. Ось, це там... Ну, глянемо, що ще тут. Ой, тут ще не цікаве. О, не цікаве. Це якийсь. Він теж в мультику теж був. Він там повзав. Вон там, бачите, сидить? О, бачите. Павук якийсь. Ха. Ой, пальми які класні. Ой, які пальми. А вони рухаються, це вони живі. Це водні пальми. Це живі які. Клас. Ой, як вона плила. Дуже гарно. Мама, це морські квіти. Клас, морські квіти. Це морські квіти. Корали. Видите, яка гарна рибка попливла. Ой, яка рожева. О, дивіться, які теж квіточки. Вони теж рухаються. Тут гарно. Які квіточки? Ой, тут дуже гарно. О, тут чорні не. Чорні не. Чорні не. Чорні не. Що до мене? Що пихає? Акула бачив? Так, із ската морського бачив. Що, йдемо туди? Бачив акулу. На ската бачив? Ти такий здоровий. Що, на випадково туди ногу? То вона може закритися? І нога така. Ого. Нічого собі круто. Пухається. Він рухається, який жах. Морочки їжа. Гарна, яка гарна жовта. Клас, вона наче літає, а не плаває. Це яка страшна. Ой, вона сіла наче, дивись, наче ящерка. Отут сидить, дивись. На якомусь... Дихає так. Клас. О, оце дивись, що це таке. Ще око є прям. Що це?
воно прям сидить на склі. А, клас. Круто, ми в чому я плакала. Знаєш, очі заховав, бач? Бач, очі відкриваються. Та, блін. Що це таке, що вона смішає? Бач, твоя мрія здійснилася. Ти мріяв їх побачити, так? Клас. Любчик, маску вдягни. Так, ідемо ще в якісь джунглі, клас. І там десь крокодили плавають. Любчику, не перехилятися через. А вон черепашки. Ну, черепашки, це не так цікаво. А вон крокодили, бачу, ага. Капець. І написано, що вони випригають. Бачимо, як вони випригають. А, книжку точно. Там написано про малюсі від Улені. Так, це вже пішов в печеру в якусь. Жову, якась вечера. Там щось написано, бо ти не мечко. Ой, ти де. А тобі видно там мангустів, так? Мангустів? Мені то щось не видно. В одному... Ой, чого мені чогось цього не випало? Любчик дивиться. Ти щось бачиш? Так, бачу. А ось ми бачимо, за бортом у нас рибки плавають якісь страшні. Ось такі світяться риби. Блін, до мене будинок проплив. Та ти що, так? Так. Круто. Ось я сто літ теж хочу, то я наступна. Денисик тут пливе, класно. Бачиш? Толь покажи Денисику годильника. Ой. А, Устимчик у нас за бортом. О, бач, перед тобою якийсь. Бачу. Санта Марія. О, ти ж це пам'ятаєш, ми з тобою читали про Санта Марія? Корабель. Це ж Колумб був на Санта Марії. Давай назад. Воно все одно буде вперед. А, так. Капітан. Чорна голова. О, чорна борода. Ой, Алон Джон Сілвер якийсь. Денису теж буде цікаво. Стимчик спить. Де Денисик? Зроби так ще раз. Отак, за пальцем, бач? Клас! Любчі, позроби, я ж тебе відео кажу. Ні, це та. За пальцем за твоїм. А та твоїм пальцем. Це я за неї. Наприклад. А, ти за неї. Класно. Це така прикольна. О, диви, вона мене побачила, зупинилась. О, там така велика. Це диви. О, зуби. Яка плоска. Клас. Чотири зубчика вже. Чотири зуби, дай гляну. Клас, вона така гарна. Я ще, блін, точно зуби. Прикинь, я не знала, що в риб є такі гарні зуби. Ось вона гарна. І ще тут. Ти бачиш, які в неї зуби? І в той ці. Всі такі зубки не почищені. О, це гарно. Це гарні риби. Ох, і класні ці рибки, я в шоці. Ось ти яка морська зірка. Йдемо, Денисик, їсти. Жива? Жива, так, жива. А тут десь яка водоросль цікава. Ось в мене таке освітлення не таке. Оце такі рибки вже їх знімала колись такі вони. Ви мені вже не цікаві. А морська зірка прикольна.